Я вітаю всіх, хто збирається слухати і дивитися програму «Джаз». Мене звати Олексій Коган. Хочу подякувати каналу TVI та нашому генеральному партнеру торговельній марці «Рошен» за сприяння в підготовці цієї програми, де ми будемо розмовляти про джаз і готуватись до 5-го міжнародного джазового фестивалю «Джаз ін Київ», який буде в столиці України 26, 27 та 28 жовтня. Сьогодні в нас гості, які представляють так звану харківську діаспору. Це буде акустик-квартет. І я починаю з того, тому що головний герой сьогоднішньої програми, піаніст і один з лідерів квартету Юхим Чупахін, був дуже незадоволеним, що я маю весь час говорити про нього. Йдеться про акустик-квартет. Отже, музика з Харкова, актуальна музика в програмі «Джаз». Thank you.
Джазовий Харків сьогодні у нас на сцені. Музиканти, які є уособленням джазового життя у Харкові, акустик квартет, але все ж таки нагадую ще раз, головна діва особи, головний герой програми «Джаз» – це піаніст, композитор, клавішник Юхім Чупакін. Дякую. Дуже радий тебе. Трохи несподівано. Скажи мені, будь ласка, не фактично, а коли народився музикант, не джазмен, музикант Юхім Чупакін? Я думаю, що це було у 2000 році на фестивалі «Горизонти джазу» в Кривому Розі. Денис Дудко та мій педагог Сергій Давидов грали в дуеті. І то було таке моє, можливо, перше свідоме якесь таке почуття до джазу. Ти пам'ятаєш першу п'єсу, яку ти створив? Ні. Ну, вона була. Саме була перша п'єса, така ще в музичній школі, десь 5 клас, там щось таке. Але її взагалі не пам'ятаю. Ну, от ніяк. Спробуй згадати момент. Ти ставиш диск на програвач, щось звучить, і ти кажеш, ось воно моє, і я хочу грати так, як він, чи вона, чи вони. Там був такий альбом, здається, то грали Пет Метені, Майкл Брейкер. Там була Song for Bilbao, це я точно пам'ятаю. Така, це, яка... мені здається, Дьюі Редман і Чарлі Хейден. Майкл Брейкер і Пет Метені. Можливо, так. Так. Він такий трошки нескладний, той альбом. Так. Вони там не соромляться того, що там трошки щось воно не дуже разом, але така музика. Ото було чудово. Це щодо диску. А, ну, Олексій, в моєму дитинстві, ну, про ваше це взагалі, я думаю, що буде окремо. В моєму дитинстві ще були касети. Тобто в моєму дитинстві Пет Метені міг грати дуже спокійно на 2 тони нижче. Ти сказав касету, я одразу ж пригадав своє минуле на радіо, коли телефонували в ефір і казали, Олексію, можна на 30-й хвилині програми зробити рекламу чи щось таке розказати неважливе? Навіщо? Треба переставити касету, я записую програму. Таке це було. Давай поговоримо про сумне. Україна лишається, я сподіваюся, на деякий час без Юхіма Чупакіна. Він буде продовжувати навчання джазовій музиці за кордоном в Америці на батьківщині джазу. Давайте побажаємо Юхіму успіху. Дякую. Як ти бачиш майбутнє своїх партнерів, які залишаються від тебе? Ой, мені дуже соромно перед хлопцями, справді. А чому ж соромно? Ні, ну просто зараз, просто, бо акустик квартет, то є дуже такий єдиний організм. Ну, можна поговорити з хлопцями, щоб було тріо імені, акустичне тріо імені Юхіма Чупакіна. Так. Це як варіант. Це цікаво буде. Ось, як бюст за життя на батьківщині музиканта. Ні, ну, я думаю, але що... якщо серйозно. Я знаю, що ти дуже хотів потрапити, ми вчора про це говорили, на фестиваль «Jazz in Kyiv», але ти будеш вже далеко. Так, я дуже хотів. І ти сказав, сподіваюся, що одного зі своїх улюблених музикантів, Кенні Вернера, я побачив раніше, ніж ви тут, ну, в Києві, побачив в Америці і, можливо, на майстер-класах. Я хотів би попросити вас, можливо, це буде рояль в кущах. В нас є така фішка, не люблю це слово, але маю говорити, 5-й фестиваль «Jazz in Kyiv», навіть на афіші є такий знак, і він має багато значень, за 5-бальною системою 5, це гарна оцінка, ми сподіваємося, що ми готуємо гарний фестиваль. Як би ти зміг з хлопцями озвучити афішу нашого фестивалю? Це можливо? Ну, це можливо, але така, це буде озвучка десь хвилин також 5, нормально? Супер, ще одна джазова прив'язка. Тоді спробуємо. 5 хвилин для Юхіма Чупакіна та його партнерів. Thank you.
ось така передмова до фестивалю «Jazz in Kyiv», п'ятий міжнародний фестиваль. Зараз 5 хвилин мовчання, і, сподіваюся, реклама не буде більше. Джаз знов для вас звучить музика справжнього смаку і ставром зроблено в Україні, а якщо точніше, зроблено в Харкові. Акустик квартет та Юхим Чупахер. Thank you.
Браво! Зараз, Юхиме, тебе треба бути зібраним. Як називалася ця п'єса, яка прозвучала? Ця п'єса називалася «Балалаєвс Дрім». Бачиш, це п'єса Діми Бондарєва. Пов'язана з асоціаціями. Як ти ставишся до образотворчого мистецтва? Дуже люблю образотворче. Давай зробимо зараз такий, я тобі пропоную, таку гру невеличку. В тебе є 5-6 секунд для невеличких замальовок. Отже, перша. Портрет Дмитра Бондарєва. 6 секунд. Ну він дуже любить таку музику. Автопортрет. Ой, мама. Ой. Ну візьми улюблене аккорд. Ну мені зрозуміло. Денис Мороз. О. І наступна коротенька п'єса «Олінікс Дрім». «Олінікс Дрім». Браво! Ну, а тепер тримай, як кажуть. Портрет Юхима Чупахіна від Дмитра, Дениса і Григорія. Опа! Це несподівано дуже. Ось так весело і невимушено ми проводжаємо Юхима Чупахіна вчитися у Сполучені Штати Америки на батьківщину джазу. Природна скромність не дозволяє мені попросити тебе заграти мене. Але все ж таки, 3 секунди маєш. Дякую за комплімент. Отже, Юхиме, зараз для тебе тест сліпу. Блайндфолд тест, я кажу. Отже, поїхали. Перший фрагмент. Увага. Допомагаєте? Стоп. Мені здається, що я знаю. Тихо, хай він. Ну я вже спокійний, що одна людина вже знає. Якщо знаєш, не треба слухати до кінця. Ну, я не Соловський, чи що? Не Соловський? Допоможи! Сергій Давидов! Не пізнав свого вчителя! 1-0 на мою користь. Ну, слов'янська... Український джазовий танок номер 3. Номер 3, так. Поїхали, я люблю, до речі. Фрагмент. Угу. Юхиме, спокійно. Маестро, чи що? Шай маестро, браво! Пунча-пунча! 1-1. Я бажаю тобі перемоги. Фрагмент номер 3. Можливо, якісь асоціації, а можливо, улюблений піаніст. О! Біл Еванс. Біл Еванс, браво! А що грає, знаєш? Мінія. Мінія, так. Бразилія. Мінія, так. Добре. Зараз буде складніше. Цікавить, хто грає на губній гармоніці. То може Денис? Хто саме? Тут Стельман. А хто грає на клавішник? Він дуже часто грає з ним в дуеті, але це не Кенні Вернер. Тоді я... Це, можливо, Денис також. Хто ще грав дуети з Туцом Тільмансом? Фред Хьорш. Фред Хьорш. Але вгадали, браво! Еммануель! І останній, так? Останній фрагмент. Все закінчиться, не хвилюйся.
Ти мені казав, що ти знаєш і любиш цього піаніста. Він тут не головний, він акомпонує. Але хто це? Спробуй вирахувати його за акомпанементом. П'єсу він вже вгадав. Don't explain. А хто ж грає на роялі? Чи не Хербі Хенкок? Браво! Браво! Але я боявся дуже. Don't explain. Мені не треба пояснювати ні вам, ні музикантам, що зараз у нас реклама. Зустрінемось за кілька хвилин. Триває програма «Джаз». Я Олексій Коган. Отже, сьогодні проїздом із Харкова в Нью-Йорк. Йохим Чопахін та Акусті Квартет.
Яким Чепакін, гість сьогоднішньої програми, заключна частина програми, і тут питання будуть коротенькі, можливо, щось з області фантастики. Яхиме, що ти скажеш, коли вперше побачиш Манхеттен? Віллідж, клуб Blue Note, клуб Iridium, клуб Берлінг. Я намагаюся це уявити, думаю, що я просто нічого не скажу, бо рот буде відкритий. І щелепа випадати. Щелепа випадати буде, і очі будуть так таращитись просто туди, і все. І ти хвилин п'ять, можливо, так. Просто. Чи є в тебе якась п'єса, яку називають джазовим стандартом, яку ти можеш назвати п'єсою свого життя? Або п'єсою, яка якимось чином вплинула або змінила твій світогляд? Ну, я... Це дуже такий складне питання. Я знаю. Бо... Олексій Коган, ваші оплески. Майстер складних питань. І все ж таки. Я думаю, що такою композицією може трошки бути такий джазовий стандарт «In Your Own Sweet Way». Ну, награй. Хто його знає? Може, ти побачиш автора цієї п'єси Дейва Брубека? Він, слава Богу, ще живий. Що б ти сказав Дейву? Я б йому сказав дякую. Дякую за те, що ми змогли поздоровити фестиваль «Jazz in Kyiv» композицією «Take 5». Дякую за те, що він її записав. І дуже дякую, я б сказав, тій людині, яка ось такий збіг обставин, чому ця композиція «In Your Own Sweet Way». Є такий піаніст Армен Донелян. Армен Донелян. Він Донелян. Донелян, так. Мабуть, звичайно. Він вірмен. Він також викладає в тому інституті, де я буду вчитися. І от саме його версія «In Your Own Sweet Way» в якийсь час дуже на мене вплинула. А, ще одна дуже крута п'єса – «Бред Мільдо». Це оцю людину я хочу там побачити. Оця його композиція. Ми вже говорили, хлопці на тебе не образяться. Уяви собі квартет Юхима Чепакіна у майбутньому. Я думаю, що цей квартет буде так само з тими самими зараз, які людьми, які стоять тут на сцені. І я думаю, що це є рефрешинг, да? Такого низького. І я думаю, ти збираєшся повертатися? Та я маю, Олексій. Програма Fulbright, вона сказала так. Ти їдь, але, розумієш, тут є твоя країна. Ну, це дуже чесно і дуже гарно взагалі. І я б, знаєте, що хотів? Я б хотів уявити, щоб так колись могла зробити наша з вами країна Україна, дати якийсь грант якійсь людині і сказати їй: ні-ні-ні, ти тут не знаходься, ти їдь до себе і впроваджуй там те, чому ти в нас навчився. І давай до свидання. Давай до свидання. Коган, ну, я просто... Останнє, мені вже важко називати тебе молодим піаністом. І, можливо, є люди, які дивляться на тебе вже з відкритим ротом. Що б ти їм міг би побажати? Олексій, я чесно бачив таку людину, їй, мабуть, років 8 було тій людині, або 9, але це було так приємно, чесно. От в мене таке в житті було... І що б ти сказав? Я б йому сказав... Малий, закрий роти, я б йому сказав, давай-давай, не давай до свидання, я б йому сказав, давай якраз роби щось, ну, якщо ти хочеш, там, не знаю, скажи мамі, хай тебе тягне в музичну школу, або, ну, не саме, можливо, в музичну школу, хай тобі прививають смак до гарної музики, отак. І останнє. Чи є в тебе мрія? Якщо не хочеш, не кажи. Я думаю, що є, але я не буду казати. Отак. Мені здається, саме такою іноді може бути закінчення джазової програми, хоча попереду ще музика, і, можливо, ця музика стане мрією Юхима Чепакіна. Я ще раз дякую усім, хто дивився програму «Джаз». Сподіваюсь на зустріч за тиждень. Величезна подяка каналу TVI та нашому генеральному партнеру «Рошен», де завжди звучить музика справжнього смаку. Мене звати Олексій Коган, бувайте.
Thank you.